Друзі, знову всім привіт! Сьогодні буду усувати таку несправність і вам розповім про неї, як стукіт-грюкіт під час проїзду нерівностей дорожнього покриття. І вібрація, яка передається по кузову через оцю перегородку двигуна і салона автомобіля, передається в ноги. І ще може передаватися в руль, але там вже проблема інша. Тут такі взагалі два варіанти. Або рейка рульова стукає, передає вібрації, або втулки стабілізатора, сам стабілізатор. Рейка, якщо стукає, вона передає вібрації в руль. Також, відповідно, і в ноги відчувається в педалі. І якщо стабілізатор розбитий, також відчуваються оці стуки. Особливо це під час проїзду таких дрібних нерівностей на дорожньому покритті. Знаєте, на піщаному покритті такі мілкі драбинки, коли там лежачий поліцейський проїжджаєш. І, відповідно, дискомфорт з'являється під час керування автомобілем. І цю проблему треба усувати. В моєму випадку це я знаю 100%, що в мене розбиті втулки стабілізатора поперечної стійкості. Втулки ті, що до кузова, і самі ті, що на тягах до рычага. Самі ці резиночки також розбиті. Яка історія взагалі з ними виникла в мене і чому я вам пораджу конкретної фірми здійснювати заміну цих втулок? Тому що я робив ходову всю, замінив і придбав оці. Коли робив ходову, придбав ці втулки стабілізатора, до кузова, я їх замінив. Але якраз була холодна пора доби, і коли резина дубіла при від'ємній температурі на вулиці, починаєш переїжджати нерівності і почав явно бути такий, знаєте, скрип, репіти почала резина прямо. Воно репить і в стабілізаторі дуже неприємно, і воно дуже громко, тому що передається по всьому кузові цей скрип. Попризгав туди ВДшкою, це хватає буквально там на 10 хвилин, це ж не на 10 хвилин, а не надовго, я маю на увазі, але це ж не вихід. Зрозуміло, що воно потім знову починає скрипіти. Чому? Тому що неякісна резинка цих втулок стабілізатора. Я придбав, зараз вам покажу, які конкретні. Конкретно GM фірми, це оригінальні, вони м'які. Я коли прийшов до магазину, бачите, вони дуже м'яка резина, вона дуже добре працює на скручення. Прийшов коли до магазину, мені запропонували марки Sevi, вони коштували 100 гривень пара. Sevi фірма, всім відома, ще опорні підшипники, і самі опори виготовляють, вони на ланості їх дуже часто ставлять в стакани. Я коли взяв їх до рук, порівняв, при тому, що була плюсова температура в самому магазині, вони були дуже жорсткі, і я розумію, що на вулиці при мінусі вони просто будуть ще більше задубіють і будуть погано працювати, дуже жорсткі на скручення, і будуть так само скрипіти, репіти, як це відчувалося в мене в автомобілі. Я відразу поїздив на них, цей скрип, просто він мені набрид, я заїхав, в ямі залишив старі ЖМ, які були також уже зношені, я їх дістав, переставив, поставив назад, так і їздив. Ставити поліуретан, я навіть думки в мене не було. По-перше, якщо якісний поліуретан, то він коштує дуже дорого, а неякісний, який там просто його покрасять, там жовтий чи червоний колір, то, відповідно, неякісний він буде. І це перший момент. Це не наскільки важливий, як важливий той момент, що він, я вам скажу по відгукам в інтернеті, і я впевнений, що це правда, він з'їдає, зношує сам метал стабілізатора, де стабілізатор в оцій втулці тут всередині входить, зношується не резина, як в нашому випадку, отут всередині, а зношується сам метал стабілізатора, і починає потім там, звісно, люфтити, і вже не виконувати належним чином свою функцію. Тому поліуретан не розглядав взагалі. І навіть не було думки, краще я заміню частіше резинові, ніж буду потім замінювати сам стабілізатор. Відносно самих тяг, резиночок тяг, стабілізатора, що до рычага встановлюється. Я придбав окремо самі резинки без болтів, тому що болти шайби в мене там в доброму стані. Придбав марки CTR, це Корея. В мене вся ходова в CTR, всі наконечники і опори CTR, навіть втулки я міняв, рейки, втулки тяг рульових, ось там. Я також перепресовував, здається, CTR-овський брав. Такий більш, мені здається, максимально доступний, як сказати, ціна-якість, мабуть, більш ближчий до оригіналу і, не знаю, внушає довіри цей марка цих деталей, тому що вони до того, як я робив повністю всю ходову, я також, там в мене всі були CTR, там пробіг їх достатньо високий, скажімо так, не знаю, порівняно з якимись там дешевими, я навіть не, краще раз зробити повністю і не дивитися, і надійно їздити на автомобілі. Зараз буду здійснювати їх заміну.
Потрібно зняти колеса, буду знімати захист двигуна. От, так що зараз все буду коментувати, розказувати і покажу, в якому відповідно стані вже мої старі оці всі втулки резинки. І там є нюанс по затяжці ось цих резинок, наскільки повинен бути затягнутий сам отой болт, от, щоб їх не пережати, не перетягнути. До речі, вони ще можуть стукати, знаєте де? Ось тут в самому рычагу. Коли оці резиночки розбиваються, також можете давати стукіт і гуркіт. Ну, зараз я все, ще раз детально вам все буду замінювати і прокоментую, розкажу, слідкуємо, дивимось далі. Так, захист знятий. Що ми бачимо під? Значить, з-під низу у нас вони ті втулочки. Ось одна скоба і ось друга. Нам потрібен подовжувач, на ключ подовжувач і карданна передача. Карданна передача ось на головку, щоб було зручно викрутити ось цю скобу. Звертаю вашу увагу, якщо прийдете до магазину, будете намір замінити, зверніть увагу, які у вас встановлені скоби. Тому що от в мене, бачите, вона без ребра. Є на деяких автомобілях встановлені самі скоби, ось ці. І ось тут посередині, для того, щоб для фіксації, щоб вона не зміщувалась вліво-право, так, ось є таке ребро центрації ось цієї самої втулки, тому вам потрібно знати конкретно, яку придбати. Якщо ви будете її замінювати перш ніж йти в магазин, подивіться, якщо не знаєте, яка у вас скоба. Зараз я їх викручую і покажу вам, в якому вони стані. Так, ось це правий, майже викрутив вже. До речі, головка на 14, відразу готуйте, якщо знімаєте. Тут обережно є паливна магістраль. Викручувати правий взагалі легше знімати, а лівий там, тут можна навіть без карданної передачі на подовжувачі. Ось. Його зняти, цю скобу. Так, знімаємо болта. Відкрутив я одночасно обидві сторони. Ось. Зняти скобу, простіше, зараз візьму викрутку. І коли ставлю назад болти, це такий вузол, який, як розхідний матеріал, доведеться згодом все одно здійснювати заміну цієї втулки, тому я болти на графітної смазки завжди змащую, для того, щоб зберегти в гарному стані різьбове з'єднання ось цих скоб. Так, втулочки зняті. Зараз дістану їх, покажу вам їх стан. Перш ніж встановлювати назад нові втулочки, очищаємо сам стабілізатор від бруду. Ось про що я говорив, коли йшла мова про втулки поліуретанові. Вони ось в цих місцях, коли потрапляє сюди значить, абразивний матеріал, пил та пісок, він починає з'їдати ось тут метал. І потім уже резинки просто не спасають, він там люфтить, тому що зменшується діаметр самого стабілізатора. Ось там. Все добре очищаємо і йдемо здійснювати їх заміну на нові. Так, давайте спостерігати. Оглянемо зараз візуально нову втулку і втулку, яка була в мене встановлена, яку я щойно дістав. Навіть без будь-яких замірів можете бачити, що просто на глаз навіть видно, що цей діаметр внутрішньої втулки менше, ніж ось цієї. Я думаю, дуже добре видно. Тепер дивимося ось так і збоку. Також вона у нас ширша вже, видно, що роздавлена від навантажень. Так? В місцях контакту зі скобою також у нас вона вже роздавлена. Ось тут, де було навантаження, ось тут ще більше, не знаю, верх це чи низ. Звертаю вашу увагу на абразив, ось на цей пісок, про що я говорив, якщо встановлювати поліуретанові втулки, як він діє на сам метал, на скобу та на сам стабілізатор. Ось скільки тут піску, скільки тут пилу. І давайте я ті ж самі втулки, одна нова, одна з використання, яку я щойно дістав. Я їх зафіксував ось у тисках при однаковому навантаженні щоками тисків. Ви бачите, що я вам покажу, нова ось не рухається, вона на місці знаходиться, а та, що була в використанні, я її вільно, вона вільно тут двигається, тому що в неї вже діаметр менший від зносу. Тепер я візьму штангель, замірюю внутрішній діаметр. Давайте оглянемо, наскільки великий був знос. Беремо нову, зараз нову і порівняємо. Що ми бачимо? Сподіваюся, вам видно. Я бачу 21, 2, 3, 23 і 8. Я бачу 23 і 8. Тепер беремо діаметр аналогічно зношеної втулки. Я бачу 24
24,8. Ну, 1 мм явно є знос всередині самої втулки по діаметру. Це, звісно, суттєво впливає на його фіксацію, на його зажим самого стабілізатора металу всередині втулки. Ось така ситуація, тому тут без сумнівів їх потрібно замінювати. Ось такий їхній стан. Тому що при швидкості, знову ж таки, за 100 км на годину, там і не обов'язково за 100, взагалі це відчувається, що автомобіль починає бути менш стійким на проїжджій частині і починає плавати при тому, що вся ходова частина, інші вузли справні і стойки також в гарному стані, все працює. От. Зараз ще раз чистимо все. Встановлюємо на місце, будемо встановлювати і здійснювати заміну. Зараз в якому стані покажу ось ті втулочки. Рухаємось далі. Обов'язково очищаємо повністю скобу від абразиву, від пилу. Бачите, на оці резинки самої стійки стабілізатора, вони вже зношені наскільки, що от вже навіть вона потріскалась ці резинки. От. В моєму випадку немає необхідності опускати на опору, підкладати щось під колесо в транспортне положення, встановити автомобіль, щоб відкрутити його, тому що там у мене скоби до кузова вже відпущені. В такому випадку мені просто легше буде фіксувати його і викручувати. Зараз нічого не заважає, нема перекосу навантаження на сам стабілізатор. Просто підемкрачую, страхую автомобіль і знімаю його із стабілізатора, очищаємо все, якщо маємо намір, як в моєму випадку, залишити самі стійки, а лише будемо здійснювати заміну резинок. От, тому що, бачили, я знімав придбав вірніше лише самі резинки. Втулочки стабілізатора, зараз покажу вам їх стан. Стан взагалі никудишній, вони зношені ось повністю, ось роздавлені. Ось бачите, який тут стан, потріскані повністю. Також, здається, в мене були CTR, проїхали вони, вам не скажу, скільки не пам'ятаю. От, із-за зносу, от ви бачите, тут на самому болту є от місця, виблискують. От, сподіваюся, видно, треба витерти. Ось, я вже затер, тут видно є знос також, ось канавка така, де відбувався контакт металу об метал, і тут знизу також, от, що також викликало стуки передньої підвіски, от, із-за зношених ось цих резинок. Зараз я їх заміню також повністю, і проблема в мене ця зникне. Важливий момент з приводу встановлення оцих шайб. Дивіться уважно, як встановлено в мене, яким чином. Ось так вони всі повинні бути, всі 4 в зборі стояти на самій стійці зібрані. Ось, якщо беремо втулочку, до всіх втулочок, ось так на вигін вони повинні встановлюватися. Не навпаки, ні в якому разі не навпаки, не ось так. Не ось так. Думаю, зрозуміло. От, а якщо ми будемо цю одягати ось в цей бік, то по відношенню до втулочки ось на вихід вона ось так буде. От. Встановив я ось нові резинки. Тепер важливий момент по затяжці, наскільки ж потрібно затягувати ось цього болта, щоб їх не перетягнути ось ці резинки. От, по книжці, по інструкції, ось ця товщина повинна становити 38 мм. Ну, я орієнтовно завжди так і роблю, 38 мм з обох боків. Ось штангелем я міряю 38, навіть не 38, а 37. Я вам покажу, чому я на 1 мм затягую більше. Тому що, зараз покажу спочатку, якщо видно, 37. Сподіваюся, що видно. Чому на 1 мм? Тому що ось ці шайби бувають різної випуклості. Вони можуть бути більш загнуті уверх. От, тому діаметр, звісно, чи товщину, якщо ми будемо заміряти от, на 1-2 мм вони більше вигнуті, то оцей їх тиск буде, звісно, більший, якщо при однаковій з різними шайбами товщині ось цієї відстані. От. 38 по книжці, я роблю 37 з обох боків, друзі. Зараз переходжу на іншу сторону, встановлюю назад колеса і буду встановлювати втулки стабілізатора. І так, ось ми маємо кінцевий результат. Нові втулки стабілізатора. Ось там встановлені нові резинки стойок стабілізатора. От так це все виглядає. Висновку, друзі, я впевнений 100%, що я прибрав оцей стукіт і гуркіт в підвісці автомобіля. От, і він став більш безпечнішим, більш впевненіше себе відчувати на дорозі. Тому сподіваюся, ви щось корисне взяли з цього відео і щось для себе нове, можливо, дізналися. Тому ставте лайки, буду вдячний за підписку, рекомендуйте друзям. Всім добра, до побачення.